Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Ситуація на всіх ділянках фронту на сході країни контрольована українськими армійцями. Бойовики на кожен прицільний обстріл отримують адекватну відповідь наших підрозділів, запевняють у штабі. За минулу добу 16 атак противника. Є один поранений. Боєць постраждав під час ворожого обстрілу з великокаліберних кулеметів поблизу селища Кам'янка на Донеччині. Вже сьогодні російські окупанти атакували Зайцеве під Горлівкою. Минулої доби на цьому напрямку 3 години тривала запекла перестрілка поблизу Авдіївки. У Старогнатівці ворог застосував заборонені Мінськом великокаліберні міномети. А наші позиції поблизу Кримського на Луганщині російські найманці обстрілювали протягом цілого дня. Українські артилеристи мають бути готові вступити у бій будь-якої миті. Про це Петро Порошенко заявив під час виступу на одному з військових полігонів Київщини з нагоди Дня інженерних військ. Глава держави привітав артилеристів і ракетників із професійним святом і вручив державні нагороди. За роки війни понад 1500 воїнів-артилеристів відзначені за мужність та героїзм. Сьогодні вони оснащені сучасними зразками озброєння і готові до будь-яких завдань, підсумував Порошенко. Наші військові говорять, що вжиті засоби нарешті роблять нашу артилерію зрячою. І цим сьогодні українська артилерія відрізняється від того, що ми мали в 2014 році. Комп'ютери, засоби контрбатарейної боротьби, радари, звукові комплекси. Це надзвичайно важливо. Українські військові провели випробування керованих зенітних ракет середньої дальності. Видовищне відео, приурочене до Дня ракетних військ і артилерії, оприлюднив Генштаб. Бойове навчання відбулося на Херсонщині, на спеціальному тимчасовому майданчику неподалік адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Там армійці імітували політ крилатої ракети і тренувалися збивати ціль. Загалом здійснили 9 влучних пусків ракет по 6 безпілотниках. Убивство депутата міськради Сєвєродонецька Сергія Самарського взяла на контроль Луганська обласна прокуратура. Окрім вбивства з політичних мотивів, там розглядають іще кілька версій – розбійний напад або ж його журналістська і правозахисна діяльність. Тіло депутата знайшли вночі біля його будинку. Чоловікові завдали кілька ударів по голові тупим предметом. Також у прокуратурі повідомили, що неподалік місця вбивства Самарського знайшли ще один труп. Зараз слідчі шукають свідків. Сергій Самарський був головою фракції БПП «Солідарність» у міській раді Сєвєродонецька. У 2014-му він потрапив у полон терористів ЛНР і дивом врятувався. Знайомі Самарського говорять про нього як про патріота, відомого своєю принциповою проукраїнською позицією. Спільника бойовиків затримали співробітники СБУ на Луганщині. Вдома у нього виявили вибухівку і супутникові карти з позначенням позицій українських військових. Як повідомили у Службі безпеки, затриманий мешканець Попасної. Його завербував розвідник одного зі збройних формувань терористичної ЛНР. За вказівкою куратора, чоловік мав стежити за переміщенням української військової техніки і особового складу. Спілкувалися ми по телефону, мобільному телефону. Были переданы мне карты и деньги. 1 ноября мне были переданы пакет с мылом, как я понял, со взрывчаткой. В ОРДЛО у заручниках наразі 155 українців. Як повідомляє прес-центр Служби безпеки України, звільнені і знайдені 3140 осіб. Окрім того, ще 403 українці вважаються зниклими безвісти. У той же час на території Російської Федерації незаконно утримуються 10 громадян України. Зокрема, російська влада вже місяць не допускає українського консула до 2 наших прикордонників – Богдана Марцоня і Ігоря Дзюбака. Нагадаю, вони зникли на кордоні з Російською Федерацією у Сумській області 3 жовтня. Служба безпеки України затримала 2 росіян-диверсантів. Обидва вели підривну діяльність на українській території, за гроші влаштовували акції протесту і блокували автомагістралі. Чоловіків уже видворили за межі країни, повідомили в СБУ.
На хабарі у $26 000 спіймали голову господарського суду на Сумщині. Це була спільна операція СБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та НАБУ. Попався чоловік на гарячому. За даними правоохоронців, суддя вимагав від місцевого бізнесмена гроші за вирішення земельного питання. За даними сайту Сумського господарського суду, його очільником є Олександр Коваленко. Затримали і посередника. Він передавав гривні, які потім переводили у валюту. За скоєне судді може загрожувати до 10 років позбавлення волі. З метою уникнення відповідальності отримані кошти зловмисники переводили в іншу валюту в обмінному пункті. На даний час керівнику суду повідомлено про підозру, вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу, а також щодо звернення до Вищої ради правосуддя стосовно прийняття відповідного рішення щодо судді. Канал, яким в Україну з Європи завозили крадені мотоцикли, перекрили поліцейські у Чернівцях. Місцевий мешканець зберігав у своєму гаражі 25 мотоциклів із запчастини. Вартість окремих моделей – десятки тисяч доларів. Є навіть водний мотоцикл. Звідки техніка, пояснити правоохоронцям, парубок не зміг, та й документів на неї не мав. Тож мотоцикл правоохоронці вилучили. А в Житомирській області затримали групу наркоділків. Вони привозили макову соломку з Львівщини, переробляли її, а потім продавали. До оборудок причетний колишній міліціонер і 10 його спільників. У злочинців вилучили майже 60 кілограмів макової соломки, опій, марихуану, амфетамін на понад 350 тисяч гривень. Організатора групи, екс-міліціонера, затримано слідчими в порядку статті 208, а також трьох головних його спільників. Переважна більшість учасників цієї групи в минулому були судимі за збут та зберігання наркотичних засобів. Крім того, наркоділки мали свою людину і серед діючих працівників поліції. Аварія на Рівненщині. Біля села Біла Криниця через ДТП загорілась фура, що привозила автомобілі. Очевидці стверджують, що зіткнулись два автовози. Водій одного з них, житель Запорізької області, загинув. Його затисло у кабіні. Щоб дістати тіло, рятувальникам довелося різати метал. Водій іншої вантажівки, мешканець Кропивницького, не сильно травмований. Гасити пожежу приїхало кілька бригад рятувальників. Поліція частково перекрила трасу Київ-Чоб. Через це автівки стали у багатокілометровому заторі. У Кропивницькому жінка з літньою матір'ю опинилася на вулиці. Її з кімнати гуртожитку витурила родичка. Допомогти знайти прихисток жінки просили всюди. І в міському соціальному центрі, і в громадських організаціях. Проте скрізь їм відмовляли. Зараз обидві живуть у покинутій їдальні серед сміття і пацюків у компанії наркоманів і безпритульних. Це занедбана покинута недобудова, колишня їдальня. Нині її облюбували наркомани та безхатьки. Тут повно сміття, шприців та пацюків. І саме тут уже 2 місяці мешкають 2 жінки. 56-річна мати та її донька 35 років. До того вони жили у гуртожитку у квартирі родички. Та просто вигнала жінок на вулицю. Вещи повикидала на площадку, по те саме, що через вікно полетіли вещи, що так на мусорку викинула, а то на площадку і сказала, це, що хоче продавати. Шукаємо. Ну, дзвонимо, познайомимо, по те саме, питаємося, хоч десь щось хоча б на время холодовки. Аби речі не розікрали, за ними стежить Олена. Для цього кинула підробіток. Мати просить її не знімати на камеру. Вона працює, каже, якщо на роботі побачить, що вона безхатько, можуть звільнити. Сусіди показують нам квартиру на 6-му поверсі, де раніше мешкали жінки. Вони й досі не можуть повірити в те, що трапилось. Їх побачила пізно вечором на лавочці. Вони сиділи. А потім я узнала, що вони тут. Холод йде, морози, зима. Замерзнуть просто-напросто тут. Вони все жалко, люди все-таки. Сусіди не раз викликали поліцію та медиків. Ті лише руками розводять. Звертали жінки в соцентр та громадські організації. Та усюди їм відмовили. Приїжджали. Ну, одна організація, там, де тимчасове проживання, там, де безпритульних. Вона відкривається з 1 декабря. І там і церковні організації якісь. І те саме кажуть, там уже все зайнято. А це приміщення притулку. Тут тепло, є в що переодягтися і де переночувати. А ще директор та персонал. Однак без хатків сюди не пускають. Чому не відкривали цей центр? Ну що, він зараз в процесі відкриття. Але не приймає ще без хатків. Тому що немає належних умов, саме таких людських.
Людські умови – це ліжка та душові. На них гроші виділили, але ще не закупили. Не можуть допомогти жінкам і в мерії. Кажуть, закон не дозволяє. Це державна установа, а для державної установи, для відкриття її, потрібні дотримання чинного законодавства. Для того, щоб люди прийшли, повинні бути ліжка, повинні бути обладнані кімнати. Раніше, ніж це буде відкрито, ми нічого зробити поки що не можемо. Конкретної дати відкриття притулку чиновники не називають, однак запевняють, що і на це відбудеться, першими запросять Олену Політаєву та її мати. До того нещасним жінкам доведеться терпіти та чекати на порятунок. А зима вже близько. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Міністерство освіти дозволило студентам заходити до гуртожитку в будь-яку пору доби. Записи у журнал «Відвідувань» чи пояснювальні записки у відомстві вважають порушенням прав людини. А також наполягають, що ані працівники гуртожитків, ані правоохоронці, ані військові відтепер не мають права без вагомої причини навідуватись до кімнати студентів. Новий розділ у Книзі миру. Фотографії своїх рідних сьогодні вклеїли ще 11 дітей-учасників АТО на Львівщині. У Буську школу книгу привезла перша леді. Це національний проєкт. У ньому беруть участь діти з різних куточків України. Приєднались також представники діаспор зі США, Канади, Туреччини та інших країн. У Книзі миру школярі залишають свої побажання та сімейні фото з батьками, які захищають Україну на Донбасі. Це вже зробили діти у 15 регіонах, на черзі Херсонщини. І завершиться проєкт у Києві, де відбудеться урочиста презентація. По суті, ця книга стане своєрідним літописом життя в Україні до та після війни на сході країни. Ми її почали заповнювати, коли такі сумні події почали відбуватися в нашій державі, коли комусь дуже захотілося від... Так, говори. Росії захотілося нашу Україну захопити. Бачиш, ну, і вони напали. І вони напали, але в них нічого не вийшло. А чому в них нічого не вийшло? Бо ми є дружня Україна. Діти показують приклад, як треба об'єднуватись, як треба любити Україну, як треба боротися за мир на рідній землі. І обов'язково ми повинні відчувати відповідальність перед нашими дітьми і робити все необхідне для того, щоб якомога скоріше мир прийшов на нашу землю. Більше 7 тисяч камер відеоспостереження, безготівкова оплата проїзду у міському транспорті і контроль за держзакупівлями КМД. Усі ці новації зробить доступними для киян спеціальна програма Smart City. Сьогодні відбувся другий форум, присвячений новітнім технологіям. Мер міста Віталій Кличко розказав про зручність та ефективність програми, а керівники столичної поліції розповіли, як вона вже допомагає в їхній роботі. Приміром, завдяки камерам спостереження нещодавно вдалося оперативно спіймати викрадачів дітей. Дівчинка з дитсадка. Якщо б не було на тому місці камер, поліція була б змушена кілька діб, а можливо тижнів, опитувати всіх мешканців. Завдяки тому, що на всіх школах, дитячих садках, об'єктах культурної спадщини встановлено вже камери, злочинець, прикмети злочинця були встановлені на протязі першої години. 2 роки тому ми почали розбудову смарт-сіті інфраструктури нашого міста і продовжуємо робити нашу столицю розумною. Інновації, які є на сьогоднішній день в столиці, які роблять наше місто комфортним, зручним, безпечним, а всі процеси управління нашим містом прозорими та зрозумілими. Національний банк очікує надходження наступного траншу МВФ у першому кварталі наступного року. Йдеться про 3,5 мільярди доларів. Своєю чергою представник МВФ Україні Йоста Люнгман заявив, що для отримання чергової частки фінансової допомоги від фонду Україна має ухвалити закон про приватизацію і продемонструвати, цитую, якісне втілення пенсійної реформи.
Іванка Трамп стає дедалі помітнішою на політичній арені. І з офіційним візитом донька американського президента прибула до Токіо. Там Іванка виступила на симпозіумі з розширення прав та можливостей жінок. Вона висловила підтримку матерям, які поєднують сім'ю та роботу, а також закликала жінок не замовчувати фактів сексуального насилля. Підтримав Іванку і японський прем'єр Сіндзо Абе. Нагадаю, у нещодавньому рейтингу Forbes Іванка Трамп увійшла до двадцятки найвпливовіших жінок планети. Звільнити заарештованих каталонських урядовців вимагає від Мадрида колишній лідер регіону Карлес Пучдемон. Про це він заявив у відеозверненні, записаному з Брюсселя. Напередодні іспанський суд наказав затримати 9 екс-високопосадовців за сепаратизм. Серед них і віцепрезидент автономії. Відсторонені чиновники перебуватимуть під вартою до завершення розслідування. Нагадаю, 27 жовтня парламент регіону проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії зупинив автономію, запровадив пряме правління Мадрида і призначив у Каталонії нові вибори. Сирійська армія взяла під контроль місто Дейр-ез-Зор, останній великий оплот ісламської держави. Сирійське телебачення вже відзвітувало про, цитую, повне звільнення міста від тероризму. За даними інших ЗМІ, там і досі триває зачистка. Сирійська армія та її союзники прочистують останні квартали міста, де перебувають бойовики ІДІЛу. Дейр-ез-Зор розташований на західному березі Євфрату, у центрі виробництва сирійської нафти. Для ІДІЛу контроль над містом був стратегічно важливий, і ще й через близькість іракського кордону. Терористи утримували цю територію 3 роки. І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Росія блокує розслідування ООН щодо хімічних атак у Сирії. Напередодні представник МЗС РФ Михайло Ульянов виступив з критикою стосовно даних останнього дослідження хімічної атаки в Хайшехуєні 4 квітня. Тоді загинуло майже 90 мирних мешканців. Розслідування ООН довело незаперечну провину армії Башара Асада. Однак, попри ці докази, Кремль уперто продовжує відкидати звинувачення режиму Асада у застосуванні хімічної зброї проти мирних громадян. 24 жовтня Росія скористалася зі свого права вето і заблокувала в Раді безпеки ООН продовження мандату спільного механізму розслідування ООН. Північна Корея невпинно розробляє мініатюрні ядерні боєголовки та готується до нових ракетних випробувань. Про це, за даними агенції ЙОНА, повідомила розвідка Південної Кореї. За її даними, Пхеньян може розпочати процес перероблення відпрацьованих паливних стрижнів у головному ядерному комплексі в Йонбені уже наприкінці цього року. Крім того, у Сеулі заявили, що хакери військової розвідки КНДР здійснювали атаки на фінансові установи Південної Кореї. 2 бомбардувальники ВПС США у супроводі винищувачів з Японії та Південної Кореї провели навчання у районі Корейського півострова. Для участі у маневрах задіяли бомбардувальники, дислоковані на американській військовій базі США на острові Гуам. КНДР вже не раз погрожувала завдати удару у напрямку бази. У відповідь на це президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон готовий до будь-якого сценарію розвитку подій. Невідомий влаштував стрілянину в одній з кав'ярень американського міста Чикаго. Одна людина загинула, ще 2 дістали поранення. Один з них – 12-річний хлопчик. За даними місцевої газети «Чикаго Трибюн», нападник був у масці і в темному одязі. Припускають, інцидент пов'язаний з наркоторгівлею. Адже нападник відкрив вогонь саме тоді, коли жертва зайшла до кав'ярні. У загиблого залишилося 2 маленьких дітей. Тим часом офіційну відповідальність за теракт у Нью-Йорку взяла на себе ісламська держава. 31 жовтня терорист коїв наїзд на людей у Манхеттені. Загинуло 8, понад 10 людей поранені. Чума лютує на Мадагаскарі. Від серпня епідемія забрала життя 127 острів'ян. Понад 1000 заражені, серед них 71 медик. Як повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я, найгірша ситуація у містах Антананаріву і Туамасіна. ВОЗ доправила в Україну понад 1 000 000 доз антибіотика, а Червоний Хрест навчає сотні волонтерів на острові запобігати недузі. Роботи незабаром можуть стати новою формою життя і знищать людство. Про це в інтерв'ю виданню «Уайят» заявив відомий фізик-теоретик Стівен Хокінг. На його переконання, цивілізація рухається до створення штучного інтелекту, здатного самовдосконалюватися і відтворювати самого себе. А зрештою, роботи перевершать людей. Аби запобігти майбутнім серйозним проблемам, Хокінг закликав людей серйозніше ставитися до наукових проблем. А ліпше більше зусиль спрямовувати на розвиток космічних програм – для
колонізації інших планет. Земля стає надто тісною для людей, резюмував Хокінг. Тисячі яблукоманів по всьому світу тиждень стоять у чергах, щоб купити новий iPhone X. Уже сьогодні модель з'явиться на прилавках. У Японії сотні людей займали місця за декілька днів. Із собою брали розкладні стільці, намети, змінний одяг і маски, щоб не надихатися смогу. А в Сінгапур поз'їжджалися навіть з інших країн, де продаж новинки ще не анонсували. Щасливі власники гаджетів одразу їх тестують. Багатьох дуже тішить функція розпізнавання обличчя користувача. Продажі ще не стартували, а 300 айфонів уже поцупили. У Сан-Франциско невідомі витягли смартфони з вантажівки служби доставки, поки водій оформляв документи. Вкрали новеньких гаджетів майже на 300 тисяч доларів. У поліції вже почали розслідування. Припускають, що злочинців було троє. Вони приїхали на білому фургоні марки Dodge і були у чорних куртках з капюшонами. Єгипетські піраміди підкинули вченим нову загадку. Невідомі порожнини виявили в усипальні Хеопса. Їх вдалося знайти за допомогою нової технології, що має назву міографія. Вона показує зміни у щільності великих структур. Тепер науковці розмірковують над призначенням двох пустотілих камер, дістатися яких самотужки практично неможливо. Спробу втечі гіпопотама зафіксувала камера спостереження в ізраїльському зоопарку. Драма з несподіваним фіналом розгорнулася проти ночі у місті Рамат-Ган. Самиця бегемота скористалася необачно відчиненою брамою центрального входу і рушила на волю. Однак, пожувавши там трохи трави, передумала і поволі почвалала до свого житла. В Амстердамі заборонили так звані пивні велосипеди. Це невеликі паби на колесах із велосипедними сидіннями довкола столу. Вони розраховані на 10 і більше людей, які крутять педалі і водночас випивають. Атракціон був популярний серед туристів, адже давав змогу подивитися місто, смакуючи пиво з друзями. Однак галасливі компанії набридли місцевим. Майже 6 тисяч жителів підписали петицію з вимогою заборонити цю розвагу. Що на день, то свято у племені Ваяпі в амазонських джунглях. І з приводом чи нього, чи без нього, чоловіки та жінки цмулять хмільний напій власного виробництва – касірі. Причому зі шляхетною метою – зберегти давню традицію. Про один день із життя племені – Ірина Іванова. Непрохідні хащі амазонських лісів. Тут, за сотні кілометрів від цивілізації, живе плем'я Ваяпі. Вони спокійно обходяться без електрики, телефонів, машин, грошей і більшості одягу. Але жити не можуть без свого аналога пива – касірі. Не солодке, а гірке. На смак не нагадує ані фрукт, ані будь-що інше. Сьогодні у Ваяпі є привід випити. Від ранку до пізньої ночі вони проводять важливий ритуал – вшановують духа річки Сукурі. Аборигени уявляють його як велетенську змію, схожу на анаконду, котра вимагає регулярного задобрювання. Ми співаємо духові річки, він почує нас і зрадіє, і не нападатиме на нас, коли ми миємося, чи на наших дітей, коли вони бавляться у воді. Нема річки, нема свята, кажуть місцеві, і наповнюють мутним напоєм половинки висушених гарбузів. Отаку ємність завбільшки з добрячу салатницю перехиляють одним махом і беруть ще. Касірі – неодмінний атрибут щоденного життя племені. Його п'ють на традиційних зборах, під час свят, а то й просто для поліпшення настрою. Сьогодні вранці я прокинувся сердитий, гризли думки про нашу землю, про президента Бразилії, який хоче зруйнувати наше життя. Але коли вип'ю, все змінюється. Я стаю веселий. Усі проблеми відходять на другий план. Я щасливий. Про касірі ще на початку 19 століття писали французькі мандрівники, які діставалися племені й описували його побут. Вони підкреслювали, що напиватися – неодмінна культура Ваяпі. І збереження цієї традиції вимагає зусиль. Якщо напій здебільшого вживають чоловіки, то на жіночих плечах його приготування. Касірі виробляють з коріння тропічної рослини касави. Її спеціально вирощують, тоді подрібнюють і заквашують. Ми, жінки, теж воїни. Ми носимо на плечах касаву, як колись носили наші предки. Чоловіки готують поле, ми висаджуємо касаву. Тяжка робота розподілена між нами. Жінки теж мусять носити вантажі, щоб тіло було міцне. А ще вживання касірі, вірять Ваяпі, допомагає зберегти саме плем'я і втримати молодь, яку своїми алкогольними спокусами давно вабить життя великого міста. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.
Зомбі-апокаліпсис охопив найбільші міста Бразилії. Сотні людей, переодягнутих живими мерцями, пройшли маршем центральними вулицями Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро. Учасники дійства розфарбовували тіла червоним, рвали на собі одяг і чіпляли накладні очі. Моторошний парад проводять уже 10 років до Дня усіх померлих. Його святкують у Бразилії одразу після Геловіну. Майже 2,5 тисячі людей зібралися в Сеулі, щоб приготувати традиційну корейську страву кімчі. Це пекінська капуста, яку маринують з червоним перцем, чесником, імбирем та морепродуктами. Для корейців це невід'ємна частина щоденного раціону. Лише протягом минулого року у Південній Кореї з'їли майже 2 мільйони тонн кімчі. Нині планують приготувати 120 тонн і роздати його бідним. Адже за традицією кімчі краще смакує, якщо ним з кимось поділитися. Ну, ми продовжуємо ділитися з вами найцікавішим. Команда «Подробиць тижня» Олексій Ліхман готується до зустрічі з вами о 20:00, тож не пропустіть. А я бажаю вам гарних вихідних. На все добре.